падіння ВВП, скорочення інвестицій та хронічне безробіття. Експерти підбили підсумки роботи Мінекономіки, мовляв, протягом 2020-го залучення капітальних інвестицій в Україні скоротилося майже на третину, а ВВП у першому кварталі цього року зменшилося на 2%. Тож найголовніше, що має зробити новий очільник міністерства, на думку економістів, це завершити всі започатковані програми. Це людина має не розкачуватись, не проводити аналізи, не проводити чергові аналітики, не писати чергові програми, а виконати хоча б раз ті програми, які були вже написані. Людина на посаді міністра економіки має мати візіонерське бачення розвитку економіки. Саме тому і міністерство називається економічного розвитку. Вона має розуміти, які пільги можна надати, якими іншими заходами стимулювання можна розвинути ті чи інші галузі. І головне, ця людина має дуже чітко розуміти, які галузі ми, як Україна, бачимо стратегічними такими драйверами, на яких буде відбуватися зростання економіки, зростання ВВП, де будуть створюватися робочі місця.